Часто можна почути від сусідів або від тих, хто не знає, як плодоносить абрикос, таку фразу, що ось ці шипи, вони тільки заважають обрізати дерево, збирати врожай, тому що вони коляться і дереву зовсім вони не потрібні. Але це у корені невірно. Це не шипи, а плодові утворення. Вони називаються спис. Як ви можете бачити, увесь цей спис у бруньках, а бруньки ці плодові. Тут будуть квіточки. Обов'язково цієї весни, коли абрикос буде квітнути, підійдіть і подивіться, що всі ці списи, вони будуть у квітках. А якщо запилення буде добре, то тоді вони будуть ще й в плодах. Також абрикос плодоносить і на самих гілках, але більша частина врожаю в них закладається саме на цих списах. І саме обрізка, коли ми вірно обрізаємо абрикос, вона дозволяє сформувати на гілках ці списи. Вони починають формуватися на гілках з другого року і плодоносять до 5 років, а потім засихають і відпадають. Тому їх не обов'язково обрізати, це зайва робота. А ще ви саме себе позбавляєте від врожаю. А ви обов'язково напишіть у коментарях, чи відрізали ви ці списи, чи ні. А щоб цих списів було ще більше, абрикос потрібно вірно обрізати. А зробити це дуже просто. Я буду вести цей абрикос чашею. Так легше обробляти і збирати врожай. Тому що якщо абрикос і інші плодові дерева не обрізати, то врожаю ви бачити не будете, а будете вирощувати тільки деревину. Тому нам потрібно так обрізати дерево, щоб було бічне розголуження. Нам потрібно оці скелетні гілки, це молодий абрикос, обрізати приблизно на 50 см. І обрізаємо на зовнішню бруньку. Коли ми обрізали, ця брунька прокинеться, вона буде продовженням цієї гілки і ростиме більш вертикально, а ті, що прокинуться трохи нижче, будуть рости більш горизонтально. А також вся ця гілка обросте цими списами з плодовими бруньками. Також нам потрібно витримувати ярусність. Якщо гілки не дуже великі, а десь приблизно трохи більше розміру секатора, то краще за все брати за правило і відрізати від них 1/3. Меншу частину ми відрізаємо, а більшу залишаємо. А як формувати дорослі абрикоси, я розповім у наступних своїх відео. Дивимось на розмір гілки, знаходимо потрібну для нас висоту, як я вам і казав, приблизно 50 см від центрального стовбура. Зріз робиться наступним чином. Ставимо секатор, щоб він був вище бруньки, приблизно на 2 мм під кутом 45 градусів. Робимо зріз. Такий маленький зріз, він дуже швидко загоїться, а ось цієї бруньки, котра прокинеться, буде рости пагін і повністю заростить цей зріз. Цією обрізкою ми заклали розростання гілок, а наступному році ми ще підкоригуємо, що виросте зайве, ми виріжемо, а також будемо спрямовувати дерево у потрібну нам сторону. А також на абрикосі потрібно проводити літню обрізку, щоб дерево не витрачало поживні речовини на ті гілки, котрі ми потім все одно обріжемо. Тому зразу влітку, як ви побачите, що гілка росте не туди, куди потрібно, у її ще зеленою відрізаємо. Дереву абрикоса це не нашкодить. Тому, друзі, якщо у вас залишилися питання, обов'язково задавайте їх у коментарях. Кому сподобалось, поставте лайк і не забудьте підписатися на мій канал. Я вам бажаю гарного дня і зустрінемось у нових відео.